Цієї ночі Ростов-на-Дону відбивав налід дронів. Місцевий губернатор написав, що в небі над Ростовською областю збили 10 БПЛА. Унаслідок атаки зафіксували пожежі в Ростові та в Азовському районі. За деякими даними, атаку було здійснено на нафтовий термінал НЗНП «Філія Ростовська». У Міноборони РФ вранці повідомили, що над Краснодарським краєм збито 14 дронів, а над Ростовською областю – 10. От вон там горить один. Блок. И вон там, блин, на моей камере, конечно. Вон, видите? Вон, вдали там. А вот так вот, между вот этими домами, прям видно было, как летают они. Это там горит, получается. Вот она сейчас проезжаю. Видимо, ПВО сбила. Это вот нефтянка. Вот это НЗНП. За НЗНП вон скорые, пожарки вон подъезжают. Видишь, походу ПВО сработало, позбивали. Ничего, видишь, он горит там что-то. ПВО поехали туда, короче, вся эта хрень. Ребята, а вот он панцирь стоит. Оксан отработал, походу, молодец. Вот он панцирь стоит. Наразі зафіксовано пожежу на нафтосховищі з задимленням всього міста. Утім, за даними ростовських чиновників, горить не нафтовий термінал, а просто здійнялись ландшафтні пожежі. О, гляньте, це все дим. Аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони камікадзе, які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.